Востаннє Ганну бачили ось на цьому місці. Жінка поставила свою машину на автомийку та пішла за покупками. Через 45 хвилин обидва її телефони вже були відімкнуті. Останні, хто бачив жінку, це працівники автомийки на столичній Петрівці. Ганна була у них постійним клієнтом, тож пам'ятають її добре. Того дня вона була у гарному гуморі, навіть жартувала. Куди, зрештою, поділася, не знають. Нам заїхала клієнтка і оставила ключі від машини. Ну, ми зробили машину і перезвонили їй. Вона сказала, через 10-15 хвилин буде, і на цьому все, вона пропала. На цих кадрах з відеокамер автомийки видно, як Ганна приїхала, лишила машину та пішла у бік книжкового ринку. Чоловік Ганни не стримує сліз, вони майже 10 років разом. Переконує, дружина не схильна до подібних витівок, щоб без попередження кудись зникнути. Не було таких випадків, вона не збиралась ні уходити, нічого. Вона займалася бізнесом, нічого такого не було. Якщо і було, то вона мені об этом не сказала, просто не говорила. Шукати Ганну допомагають родичі та друзі. Люди переконані, у них це вийде швидше, ніж у правоохоронців. Бо міліції скували руки представники Феміди. Преграда, мабуть, скоріше всього, бездействие. Абсолютно. Служб. Всі упираються в рішення суда, яке требує той же банк. Требует решения суда, чтобы посмотреть движение по счетам, пользовались карточкой ее, не пользовались после пропажи. Решения суда нет, потому что человек пропал без вести. Наразі за даним фактом слідчим відомо Оболонського управління столичної міліції розпочати кримінальне провадження. Правоохоронці проводять всі необхідні заходи для встановлення місця перебування цієї дівчини. Ми звертаємось до всіх громадян, хто володіє будь-якою інформацією з приводу цієї події. Будь ласка, не будьте байдужими та звертайтесь до правоохоронних органів або по спецлінії 102. Тим часом чоловік Ганни констатує, жінка зникла саме у районі стоянки машин на Петрівці, тому у свою чергу звертається до усіх автомобілістів. Всі, хто був на Петровці, я дуже вас прошу, у кого є відеорегістратори, подивіться, час 17.20, 17.40, можливо, хтось щось побачив на своєму регістраторі, подивіться свої регістратори, допоможіть.